Христос воскрес! Ось ми тепер знаходимося перед ранком з поперемінним успіхом. Нам вдається молитися, і не дивлячись на те, що темінь заполонює нас і навколо нас, то ми йдемо до світла, і тоді, коли інші люди йдуть робити темні діла, дуже часто грішать, ми хочемо бути тими світочами, які світять для інших, щоб вони відреклися від гріха і йшли до світла Христового. Сьогодні перша п'ятниця, і в цю першу п'ятницю ми жертвуємо святе причастя як надолуження за всі зневаги, які Христос зазнав через наші гріхи і гріхи цілого світу. Ми з вами протягом цієї ночі роздумували про багато речей. Особливо звернули увагу на образ Пречистої Діви Марії, на її життя. Бо тільки тоді, коли Марія – це Богородиця, то ми визнаємо, що Ісус – це Христос, наш Спаситель. Тільки тоді зроджується у нашому серці правдива віра. І ось зустрічаємо Пресвяту Діву Марію після Христового Воскресіння і Вознесіння на небо у Святій Церкві, як вона причащається тіла і крові Ісуса Христа під видами хліба і вина. Бачимо, сама ідея, історія відзначення першої п'ятниці місяця, вона сягає аж у 17 століття, коли люди були перевтомлені європейськими війнами, хворобами. Всього було занадто багато. І Ісус Христос з'являється Святій Марії Маргаретті Алякок. Читаючи про неї, дізнаємося ще одну дуже важливу річ, що вона не закінчувала високих шкіл, і вона не вміла гарно все це описати, що Христос їй сказав. І тому побожність серці Христовому, вона дуже так тяжко продиралася між цей народ. Але насправді, тому що людське серце дуже часто буває заскорузле. І воно швидше збагне, що означає Бог як прокурор, Бог як суддя, як різноманітні кари, і перелякається пекла і всього іншого, а забуде про найголовніше – милосердя і любов. Тому стукає серце Христове до нас – милосердя, любов, милосердя хочу, а не жертви. Дорогі сестри і браття, і саме побожність першої п'ятниці, вона спонукала до частішої сповіді, до того, щоб люди відрікалися хибних поглядів, відрікалися гріховних намірів, але прилучалися до побожного життя через святі тайни, торкалися Ісуса Христа у святих тайнах. Побожність першої п'ятниці, вона спонукала віднову євхаристійної побожності у нашій церкві, а не просто, що один раз в рік свято Пресвятої Євхаристії, а якомога частіше. Ну і, звичайно, давніше то було один раз у місяць, не в рік, а в місяць. Але потім розвинулася далі і повернулася до цього первісного стану, що ми звертаємося до Бога і просимо Його вибачення у святій тайні сповіді приблизно один раз в місяць,
але до причастя приступаємо кожного разу, коли на службі Божій присутні. Для частого святого причастя потрібно виконати дві головні умови. Перше – не мати важкого гріха. Прийшли люди і кажуть, а як то розрізняти важкий гріх і легкий гріх? Для мене, каже чоловік, всі гріхи однакові. Може, для тебе і однакові. Але і апостол каже, що є гріхи на смерть, а є гріхи не на смерть. Святий апостол розрізняє, а для тебе однакові. Ну і кому треба вірити? Є гріхи на смерть, а є гріхи не на смерть. І тому, дорогі сестри і браття, треба пам'ятати, що будь-які спонтанні реакції, коли люди розсердилися, посварилися, можливо, подумали щось, а навіть і сказали, але не планували цього, то називаються легкі гріхи. Ми з цих гріхів покаємося перед Господом Богом, і це треба добре пам'ятати і Богові довіряти, Його милосердю і серцю Христовому довіряти, що маючи людина, коли має легкі гріхи, вона покається перед Господом Богом і не те, що може, а повинна причащатися. Коли має важкі гріхи, а це свідоме добровільне порушення Божої заповіді в чомусь важливому, свідоме і добровільне. Це тоді, коли ми плануємо якийсь гріх. То якщо має тяжкий гріх, то не треба причащатися. Але що треба? Приступити спочатку до сповіді, а тоді причащатися. А для чого, дорогі сестри і браття, причащатися так часто? Тому що у святому причасті насправді ми торкаємося тіла і крові Ісуса Христа. Ось Христос доторкається до тебе. Він близько до тебе. Він поряд з тобою. Ісус Христос у тобі. Але Він, коли воскрес, то Він вже більше не вмирає. Смерть над Ним більше не панує. І тому ми єднаємося з Христом, який має вічне життя. І разом з ним вічне життя входить до нашого серця. Бо, як неодноразово вже наголошували, людина насправді помирає не тоді, коли зупиняється серце і припиняються життєві функції. Ну, то переважно плачуть в цьому випадку, але людина помирає не тоді. Подивіться, як то було з нашими прародичами. Коли наші прародичі, яких ми називаємо Адам і Єва, насправді Адам і його дружина, жили в цьому прегарному саду, то Бог їм дав таке попередження. Ви можете їсти з кожного дерева, але з дерева, яке посередині саду, не їжте з нього і не доторкайтеся, бо того самого дня, коли з'їсте з цього дерева, обов'язково помре. Жінка подивилася, дерево гарне, плоди чудові, добре для поживи, а й кортить все знати, як Бог. І вона пішла, їла, дала чоловікові, то переважно жінок звинувачує, що то жінки винні. Ну а ти чоловік чого брав? Від жінки, то воно таке, вони обидвоє винні, знаєте? Читаємо ми Святе Письмо. Не вмерли! Вони не вмерли. Вони собі взяли із гілок листя, щось зробили таке подібне до одягу, поховалися в кущах, Бог їх питає, вони тікають від нього, але не вмерли. Чи Бог їх обманув? Ні.
бо Бог не обманює нікого. А що насправді сталося? Вони померли. І дивіться, вони ще живі. Але що би вони не робили в кінці їхнього шляху, все одно смерть. І тепер є питання. Якщо в кінці розчарування і відчай вічний, от ти знаєш, в тебе в житті буде відчай, і ти його не зміниш ніколи. Стан відчаю. Скільки хочеш прожити на цій землі, а все одно на вічність буде відчай. Ми скажемо, та яка різниця скільки? Тому що вічність не порівняєш з жодним часом на землі. Тому бачимо, коли прародичі не послухали Бога, то вони розірвали свій зв'язок із ним. Вони віддалилися від нього. І з тієї дороги, яка вела їх у життя, вони зійшли на дорогу смерті. І тепер Ісус Христос прийшов і каже: ви хочете на дорогу життя? Ходіть до мене. Прийдіть до мене. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, тоді що стається? Людина і Бог знову з'єднуються. І життя входить у людську природу. Тоді вона оживає. Каже Христос, і сьогодні ми це читаємо у уривку Святого Євангелія від Івана. «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі». Тепер уважаємо, дорогі сестри і браття, що каже святий Євангелист. Він не каже, що втратите вічне життя. Він каже, не матимете життя в собі. Тобто взагалі не будете живі. Подивімося, ті люди, які не причащаються, не вірять в Бога. Чим вони живуть? Побудуємо хату, добре. Купимо машину, добре. Запхаємо дитину в університет, добре. Назбираємо гроші, добре. Що далі? І вони не знають, для чого живуть. Тому вони нудять світом. Вони мучаться. Зранку встали, не знають, вже з ким посваритися. Але тільки... І тому вони ще живі. Вони ходять, продають, купують, дихають, кліпають очима, сваряться ще. А насправді вони вже мертві. Там тих 50 років. Що воно мертві? Тому підете по Львові, на базар, на ринок, десь по магазинах, та й так по центру, подивитись, поспостерігайте за людьми. Ходять трупи. Трупів маса. Вони не всі живі. То ми були на місії і розповідали цю всю історію. І малий йшов, а батьки не хотіли. А потім батьки приходять і кажуть: отче, що ви зробили з могилою? Що? Та він прийшов додому і каже до нас: ви трупи! Каже, аж перелякалися. Прибігли до церкви швиденько. Тільки тоді, коли людина починає причащатися, але не так бездумно, а в любові, дотримуючися заповідей, зберігаючи Слово Христове, радіючи із тієї зустрічі з Христом, тобто маючи віру, вона приступає до святого причастя і єднається з Христом. І тоді що стається? Все, що вона робить, воно тоді починає здобувати свій смисл. І вона знає, що не дарма заробляє гроші,
не дарма купує транспорт чи допомагає дитині вступити в університет. Все це має смисл, тому що її життя забезпечено. Дорогі сестри і браття, нехай сьогоднішня наша служба буде такою спонукою, щоб ми поглибили свою віру, щоб ми постійно прагнули і іншим це переносили, щоб і інші люди прагнули повернутися до правдивого життя із тієї стежини, яка веде у смерть, повернутися на дорогу життя, єднаючись із Христом Господом, вірою, Словом Божим і Пресвятою Тайною Євхаристії. Христос воскрес!